Вулиця Незалежності 43, СТО, Гранд-гараж, варто сюди прийти. Заганяй авто в бокс, не забудь на бар зайти. Тепле місце для всіх, тут є де посидіти. Будучи проїздом чи поїздом, досить чекати. За мінімальну відстань часу будеш задоволений ти. Знаходимось біля базару, недалеко від ВО. Заганяй свою іномарку чи старенький москвічок. Станція техобслуговування Гранд Гараж, село Смодна, вулиця Незалежності, 43. Телефон 067 30 82 277.